У віддалених селищах мексиканського штату Мічоакан жителі чекають на допомогу. Її поки що не можуть доставити через завалені дороги. У понеділок у Мексиці стався сильний землетрус магнітудою 7,6. Ми чекаємо, щоб чиновники приїхали і подивилися на ситуацію тут, бо вони дивляться лише на великі міста, сюди ніхто не приїжджає. Коли я сюди приїхала, мій батько був зовсім сам. Поруч не було нікого. Вони обіцяють стежити за ситуацією і нам допомагати. Зараз найголовніше – розчистити дороги, щоб вантажівки могли проїхати і підтримати постраждалі будинки, школи та притулки. Епіцентр підземних поштовхів був на заході Мексики. Осередок залягав порівняно неглибоко – за 15 кілометрів від поверхні землі. Найбільше пошкоджень у штатах Коліма і Мічоакан. За даними влади, двоє людей загинуло, 10 постраждало. Пошкоджено понад 200 будинків. Для Мексики це вже третій землетрус, який стався саме 19 вересня. Попередні два були в 1985 та 2017 роках. Тоді жертв було значно більше.